Наше місто славиться прекрасним озером. Це Рудзинка Тернополя. І саме 30 червня відбудуться змагання на воді, що мають назву «Троє в каное, не рахуючи сапера», участь у якому може взяти будь-хто бажаючий, власне, незважаючи навіть на вік. Детальніше про цю подію розкаже голова оргкомітету компанії «Туре» Олександр Мальцев. Доброго ранку! Доброго ранку. Вітаємо вас в нашій студії. Ну, а насамперед хочеться запитати про програму заходу, власне, який буде відбуватися захід наприкінці червня, так, у Тернополі, на нашому, можна сказати, не озері, а Тропійському морі. А так, дуже всім подобається, нам також до вподоби. Більше про програму цього заходу. Змагання буде 30 червня, це буде неділя. Починається реєстрація о 9:30, тобто можна прийти на старт, це «Острівець кохання», зареєструватися, і буде вона тривати приблизно до 12 години. Протягом цього часу можна підходити, реєструвати участь в командах і зразу стартувати. Тобто буде протягом цього часу постійно відбуватися відбіркові заїзди. Потім після того з 13 до 14 буде невелика перерва на обід, і після обіду вже з 14 до 16 години будуть відбуватися фінальні заїзди на всіх човнах, які будуть там представлені в класах. Тобто реєструватися вже на місці, там не потрібно попередньої реєстрації, там десь на окремих сайтах. Ну, насправді сторінка була відкрита, можна було зареєструватися. Це я, в принципі, для того зробив, щоб ми могли побачити, яка буде тенденція по категоріях, чи будуть підлітки, чи жінки, чи діти, щоб можна було якось більш-менш їх всіх конкурентно розмістити в класах змагань. Ну і крім того, хто раніше зареєструвався, ті гарантовано отримали футболки. Ну, футболки як учасники змагань. Ну і які саме будуть заходи, які будуть заїзди, як ви кажете, так називаєте, і на яких саме... Які будуть дистанції? От, хочеться також зрозуміти. По дистанціях це буде аматорські перегони, це буде недовга дистанція, вона буде близько кілометра, це буде таке коло від Острівка і в напрямку причалу катера. Воно буде обмежене 4 або 3 боями, подивимось на місці і повітрю, як це буде. Там буде декілька технічних поворотів, які треба було пройти, що на зараз дійдемо до класів. І відповідно, ви проходите це коло, вертаєтесь, і буде таким чином відбуватися, що у нас, наприклад, троє каное стартують, троє екіпажів. Коли фінішують, фінальний той переможець переходить далі в фінал, а двоє вибувають, і ось таким чином будуть відбуватися відбірковий етап. По етапам змагань це буде каное, будуть каяки і будуть сапи. Для тих, хто не орієнтується, можливо, розкажіть, в чому різниця? Всі човни – це прогулянкового аматорського характеру, тобто не вимагають спеціальної спортивної підготовки. Можна сісти фактично і зразу веслувати. Я зрозуміло, що ті, хто ніколи не веслував, будуть веслувати повільно і трохи незграбно, але все ж таки до фініша дійдуть. То все-таки цими водними видами спорту може займатися будь-хто, хто має так бажання, руки, чи все-таки потрібна якась фізична підготовка? Власне, змаганнями, ну, базова фізична підготовка потрібна навіть для того, щоб ходити по вулиці, їздити на велосипеді, ну, це, а і для цих човнів її буде достатньо. Якщо ви не постійно лежите в ліжку і у вас нормально, ви адекватна людина, то... А стосовно водного спорядження та амуніції, на заході вже самі організатори можуть це надати, чи потрібно, тобто, щось своє мати, заздалегідь десь це придбати? Ну, я хотів зауважити, що так, що тут це вперше, до речі, коли ми, ну, насправді ми ці змагання організовуємо вже з 2014 року, троє в каное в Тернополі, вони переважно відбуваються в травні, ну, 5 років тому вперше вони відбувалися саме на День молоді, це було 30 червня. І вперше цього року ініціатором взагалі цих змагань стало Міністерство молоді і спорту, яке нам запропонувало їх провести, оплатили нам прокат човнів і транспортування, і ми вже як компанія «Тур» долучилися до організації цих змагань, максимально, щоб їх зробити максимально широкими, максимально приємними для людей. І все відповідно спорядження, яке буде на змаганнях, воно надається безкоштовно. Повністю забезпечується рятувальними жилетами, тобто всі будуть в рятувальних жилетах, за цим будуть стояти люди, слідкувати для того, щоб ніхто не виходив в воду для безпеки. Крім того, будуть, звичайно, рятувальники, оскільки це великий захід, крім наших каное, сапів і каяків ще будуть перегони на драгонботах, які будуть, ну,
які так само туди підійдуть і все час десь будуть відбуватися. Угу. От так, ви сказали, що так, не вперше вже проводиться такий захід у Тернополі з 2013 року, а от що стосовно тенденції, тобто кількість учасників збільшується, от ви це помічаєте зараз? Ну, кількість учасників загалом більш-менш однаково, але зараз стало залучатись більш нових учасників. Якщо ми в 2013 році проводили, якось це було більше там туристи, більше спортсмени були з бази «Буревісник», «Веслярі». Зараз я маю. То зараз вже таких дуже багато незнайомих людей, які приходять і пробують, і виграють навіть. Іноді, А чи траплялися якісь непередбачувані ситуації, коли щось переверталося? І... Ну, от, власне, в 13-му році був такий дуже показовий випадок. У нас був там рятувальний катер великий, у нас був Петро Андрійович такий Гурнович, тренер з спортивної школи. Він був також на моторному катері з нами. І попри змагання там на кайті, люди, чоловік катався кайт, ніби такий повітряний невеликий парашут, і він на дошці на воді. І ось в нього впав кайт, він в воді, там 15 хвилин, він теж в рятувальному жилеті, він в воді. 20 хвилин він в воді, рятувальники стоять за 100 метрів, він в воді, а він не може вибратись, бо в нього кайт його несе. І Петро Андрійович, який нам обслуговує змагання, він виїжджає, витягує того кайтиста, вивозить на берег, а рятувальники стоять. Тож треба дбати так само. Ну, насправді, ось зараз рятувальники набагато краще працюють в Тернополі. Я хочу похвалити. У нас недавно перевернулося кано, і вони буквально за лічені хвилини опинилися на місці, хтось їх викликав, витягнули хлопців на берег. Так що тут треба їм віддати належне. А про які правила потрібно пам'ятати людям, які вперше, можливо, стають на дошку або ж сідають в каное? Треба пам'ятати про те, що треба розслабитись і отримувати задоволення. Це найголовніше таке правило. Так. Окей, ви ще згадали про вікові категорії, так? Про вікові категорії я не згадував. Ну, просто побічно, так, але детальніше про це. Ну, поки що по вікових категоріях у нас розподілу ніякого немає, тому що не було такої довгої реєстрації, де ми могли би визначити. Якщо буде якась категорія, в якій буде представлено хоча б там 6 учасників, або для каної це, наприклад, буде хоча б 9 учасників, тобто 3 команди, то ми будемо виділяти в категорії для того, щоб створити конкурентні умови для боротьби. Тобто не буде такого, щоб там спортсмени професійні, фахові змагалися з аматорами. Ми створимо так для того, щоб всім було цікаво. Тобто на етапі реєстрації проводиться якесь невелике опитування для того, щоб ми визначили кондиції учасників і їх досвід. І відповідно будемо за досвідом, за кондиціями, за типами човнів всі складати в рівні групи. І після того, відповідно, люди будуть змагатися і буде їм цікаво. Стосовно гендерного аспекту, є і жінки, і чоловіки, так? Немає окремої категорії для жінок і для чоловіків. Все в нас так от. Всі разом. А скажіть, будь ласка, чи маєте ви інформацію стосовно того, от наймолодшого учасника і найстаршого учасника ваших змагань? Поки що в загальному немає, але я по тенденції можу сказати, що в нас на САПи сідали діти від 3 років взагалі. Але з байдарочним веслом, тому що легше з двох сторін. Дітям дуже подобається, наприклад, САПи. Це такі вони легкі дошки надувні. Там, я думаю, будуть від 7 років гарантовано. Тобто рятувальні жилети в нас для дітей є. А в підлітковому віці там буде просто безліч людей. От ми в травні проводили ці змагання, нас там діти просто окупували і тільки їх і катались. А за який час можна навчитися управляти, керувати? Ну, керувати можна навчитися в залежності від здібностей попередніх. Там, я вважаю, в принципі, всі приблизно однакові по складності. І за 2 години, а можна і за 2 дні, а можна і за 2 тижні. Ну, в середньому 2 години на воді достатньо для того, щоб вже досить впевнено володіти будь-яким снарядом. Напевно, для наполегливих людей, бо іноді на півсправи є категорія людей, які кидають цю справу. Чи немає таких? Все-таки всі наполегливо і досягають того, що вже вміло. Таких, що зовсім вже кидали, ну в мене ні разу такого не було. Тому що це прості насправді човни. Це не то, що каное спортивне чи байдарка, де там треба хоча б приділити увагу 3 місяці. Тут
Навпаки, тут, якщо перший раз не вийшло, хочеться прийти другий раз. Uh-huh. Як правило, ніхто не кидає, не пам'ятаю, щоб хтось так прийшов і сказав, та ні, це звісно не годиться. А як проходили минулорічні змагання, от що ви змінили щодо організації? Можливо, там щось змінилося? Додали якісь, можливо, елементи. Якісь поправки були? Не... Чи все-таки залишили? З 2013 року, як було, так і зараз? Минулорічні, ну, насправді, останні змагання проходили у нас, здається, 18 травня. Цього року вже проходили змагання. З 13-го року, якщо брати, то ми додали сапи. Тоді в нас сапів не було, у нас були тільки каное і не було каяків. Цього року в нас є каяки, є каное, є сапи. Тобто ці човни, які ви можете часом спостерігати на озері, що люди катаються, ми всі їх задіяли для того, щоб люди могли приймати участь. Крім того, ну, основне нововведення, можна приймати участь. Ми все спорядження надаємо, але якщо в людини є своє спорядження, наприклад, відносно сапів, вже дуже багато хто з людей має свої власні. Можна приходити, виступати на своїх сапах, і тут немає ніякого технічного регламенту по сапах. Зрозуміло, що якщо ви прийдете з професійним сапом, це буде і вам не цікаво, карбоновим і іншим учасникам. А всі надувні сапи, які є, вони будь-якого розміру вітаються. І так само будуть представлені там і коротші сапи 10-футові, і довші 12-футові. Також буде міг відповідно намагатись об'єднувати по групам, так для того, щоб була конкурентність дотримана. А стосовно призів? Стосовно призів, тут у нас є цікаві, є, до речі, дуже призи. Це сертифікати на відпочинок в кемпі «Білий бізон». Ну, це компанія «Туре», як організатор, вона надає саме власне призи. На 250 гривень для учасника, тобто, наприклад, якщо це троє в каної команди виграє перше місце, вона отримає три сертифікати, це 750 гривень, це вже можна приїхати відпочити. Там принаймні один день, а і далі якісь послуги можливо докупити, але це вже таки, я вважаю, непоганий приз. Крім того, медалі, крім того, горнятка будуть. І крім того, наклейки. Такі ми в загальному, це ми орієнтуємося на таку масовість, і тут, оскільки якби це безкоштовні змагання, то тут призів таких немає. І ми, ну, насправді це якби замовлення поступило досить пізно відносно змагань, бо їх треба готувати трохи довше, якщо фонд спонсорів, наприклад, знайти. Тому тут таких особливих спонсорів немає, і відповідно якихось дорогих призів немає. Але зато змагання масові і все безкоштовно, не треба платити стартового внеску. Головний приз — це те, що цей змагання принесуть задоволення дуже багатьом. Так, ми на це орієнтуємося для того, щоб масовість зберегти. Ну і давайте наостанок, пане Олександре, надаємо нашим телеглядачам про локацію, про дату, власне, змагання, щоб зараз, щоб не забули наші телеглядачі і всі охочі змогли прийти на цей захід. Значить, ще раз я нагадую, це 30 червня. Неділя, Острівець Кохання в парку Шевченка. Приходьте на 9:30, реєструйтеся, стартуйте, вигравайте, приймайте участь. І головне, візьміть з собою ще одяг для води, тому що ви, скоріш за все, можете і перевернутись, і просто намокнути, і обрискатись. І взагалі будете краще отримати задоволення, знаючи, що сухий одяг є. Буде намет для переодягання, буде місце для збереження речей, так що всіх запрошуємо.